Підготовка до матчу триває. У суботу футбольний клуб «Маріуполь» вийде на оновлене поле у рідному місті. І це козир, вважає головний тренер. Адже від початку національного чемпіонату команда грала у гостях. Експеримент, який ми провели з такого великого кількості матчів на виїзді поспіль, він, звичайно, в принципі, для нас є дуже безцінний, але ж фактор чужого поля, він все ж таки вагомий. Відповідно до того, що ми всі ігри до того грали на виїзді, в нас повинні бути матчі всі вдома. І так тривало півроку. За цей час на стадіоні імені Бойка з'явилося сучасне футбольне поле. Ось це система «Екстраграс». Это искусственный ковер, который похож на траву, но он сокрыт под полотном, то есть здесь его не видно. Таку ж технологію використали на арені у Львові. За словами інженерів, синтетичний шар захистить газон від пошкоджень. Крім того, під покриттям повністю замінили дренаж, а також встановили автоматичний полив та нову систему обігріву. Поставлені сучасні шкафи управління системою поливу і системою підогріву поля. То есть все доведено до такого автоматизма, чтобы поле могло принимать игры УЕФА. Планировали провести игры раньше, но нельзя нарушать технологию. С дня посева необходимо выдержать 90 дней для прорастания травы. За словами чиновників, на поле витратили близько 25 мільйонів гривень. Однак, аби приймати матчі європейського рівня, варто ще попрацювати. В ближайшие 3-4 года мы ставим себе задачу максимально привести его в это соответствие. Мы хотим полностью заменить кресло для зрителей, поменять звук, свет, поставить новое табло. Очень важный элемент – это входные группы и учет посетителей на стадион. Проте зараз працівники клубу готують стадіон до найближчої гри. Підтримати команду зможуть і уболівальники. Трибуни арени глядачі заповнюватимуть наполовину, поки дозволяє епідситуація. Згідно з протоколом Української асоціації футболу, квитки на матч можна придбати виключно онлайн. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».